Вже другий рік поспіль у рамках благодійної акції «Звичайне диво» у дитячому православному центрі «Журавушка» до Дня Святого Миколая збирають пакунки з солодощами та товарами першої необхідності дітям з сусіднього Димитрова, які мають проблеми зі здоров'ям. У шахтоуправлении Покровская, благотворительного фонда «Надежда» и структурных подразделений благотворительного фонда есть очень много хороших традиций. В их числе благотворительные акции в преддверии Рождества. Ведь бескорыстная помощь другому человеку должна быть одной из целей в жизни каждого из нас. Это всегда кому-нибудь необходимо. Любой человек может оказаться на месте нуждающегося. А доброту и милосердие, как и другие качества, нужно вырабатывать с детских лет. Відвідувачі сімейного православного центру «Журавушка» знають, що таке милосердя, тому завжди беруть активну участь у благодійних акціях. Все дети и родители, посещающие занятия в православном семейном центре «Журавушка», заботливо собирали подарки от Святого Николая для Димитровского комитета детей, инвалидов и инвалидов детства. Здесь есть и сладкие угощения для детей, и много других нужных вещей и для детей, и для взрослых. 40 наборів з найнеобхіднішими предметами гігієни та 10 пакунків із солодощами отримають діти, які так на них очікують. Хочу поблагодарить всех неравнодушных людей, благотворительный фонд, православный центр «Журавушка», всех детей и родителей, всех неравнодушных людей, проявляющих заботу о наших необычных детях. В наше нелегкое время это особенно ценно, потому что не я звоню, прошу о помощи, а мне звонят и предлагают ее. Напередодні Дня Святого Миколая колектив шахтоуправління «Покровське» та благодійного фонду «Надія» не забули і про вихованців отчого дому. На жаль, у більшості з цих діточок немає батьків, тому вони, як ніхто інший, потребують уваги та тепла. Все дети ждут праздника, все дети ждут подарков, ну, а мы очень сильно, очень готовились, готовили ребята выступления, и очень приятно, когда выступаешь перед людьми, которые ну, так хорошо встречают. Очень много доброго, что у нас есть, и что есть доброе в жизни детей, это благодаря фонду, которому бесконечно благодарны. Вже другий рік поспіль у теплій атмосфері у православному центрі «Журавушка» зустрічаються два покоління – відвідувачі клубу «Золотий вік» та вихованці отчого дому. Чужих внуков не бывает, потому что эти, давайте скажем, выступления, эти такие глаза, веселые эти улыбки, а в некоторых глаза грустные. Они ждут нашей встречи, ждут боли, тепла, еще больше тепла. И очень приятно, что святой Николай дарит нам эти встречи. Прийшли привітати дітей зі святом і представники Ради ветеранів праці шахтоуправління «Покровське». Говорят, чужих детей не бывает. Это, наверное, правильно. Сегодня поздравить деток. Пришли ветераны, шахтеры одной из лучших угольных компаний Украины, шахтоуправление «Покровское». Пусть хранит святой Миколай наших детей. Після молитви та привітань від запрошених представників духовенства почалась казкова вистава, підготовлена вихованцями отчого дому. Діти радували бабусь з дідусями своїми творчими здібностями. Вихованці отчого дому влаштували справжнє театралізоване дійство, в якому розповіли про життя та добрі вчинки святого Миколая. Вот такая своеобразная встреча, очень трогательная, когда встречаются два поколения. Люди приготовили своими руками вкусности для деток, потом для них это самое вкусное, самое радостное. А для дедушек и бабушек это тоже забота и свою частичку тепла они оставили в тех продуктах, которые они приготовили. Після вистави на вихованців отчого дому очікував святковий стіл з солодощами. За словами дітей, такі зустрічі дають їм змогу хоча б на мить відчути те сімейне тепло, якого їм так не вистачає.